У Тернополі намагалися привернути увагу до проблем дітей з аутизмом. Вони потребують лікування та соціалізації. Умов для цього в невеликих населених пунктах немає. Щоб жителі краю почули дітей з особливими потребами, на театральному майдані обласного центру організували флешмоб. Суспільство має почути дітей з особливими потребами, вважає керівник Центру соціалізації та реабілітації «Золотий ключик» Світлана Гуцуляк. У проблемі аутизму має значення гендерне питання. Адже хлопчиків з цим захворюванням набагато більше, ніж дівчаток. Тому кольором флешмобу став блакитний. Дуже багато дітей, дуже велика статистика цього захворювання. Це по статистиці зараз за кордоном, це 1 на 68 дітей. У нас інакша статистика, але в нас дуже на низькому рівні діагностика. Через це в нас статистика зовсім вирізняється. В Тернополі, щоб поставити дитинці аутизм, треба їхати на тиждень в Київ, щоб продіагностували, і це, відповідно, тоді вони отримують правильний діагноз. І це проблема для багатьох батьків, бо за це треба платити. Про дітей з аутизмом у нашій країні мало турбуються, каже директор Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді Тетяна Горбоніс. Відтак, 2 квітня – день поширення інформації про це захворювання. Проблема аутизму, вона не є так широко висвітлена і не є так широко вивчена на сьогоднішній день в питаннях соціальному супроводі, соціальної адаптації, соціальної інтеграції дітей – сімей, в яких виховуються дітки з даною проблемою, іменно в наше суспільство. І в місті Тернополі на сьогоднішній день в нас зареєстровано 2 громадські організації, які об'єднали батьків, яких виховуються дітки, маючи діагноз аутизму. На флешмоб прийшли батьки дітей з особливими потребами. Вони ділилися досвідом, як допомогти дитині подолати аутизм. Найбільш важливою є соціалізація. Необхідно, щоб такі діти спілкувалися із здоровими, каже Неля Завірюхіна. Нам тепер дозволяють бути присутньою з дитиною на уроці. Вчителі дуже позитивно відносяться, бо вони вже мають досвід з такими дітками, що вони працювали. А досягнення в нас великі, тому що з того, що вона взагалі нічого не розуміла, нічого не вміла, то вона вже зараз і сидить, і пише, і рахує, і починає читати, і вона грається з дітками. В неї соціалізація досить така успішна. Часто діти з аутизмом мають унікальні здібності, які потрібно розвивати.